Зараз ми розповімо вам історію доньки військового Вікторії Булат. Вона втратила зір у 2 роки. Про що мріє дівчинка та чи пристосований її рідний Кропивницький для незрячих? Матеріал Лілії Кочерги. Читати і дуже швидко читаю, але коли хвилююся, то в мене буває таке, що я дуже складно читати. Вікторії 14. Раніше вона сприймала дійсність за аудіокниг та розповідей. 2 роки, як освоїла шрифт Брайля. Відтоді світ заграв новими барвами. Я дуже люблю літературу і я вибирала собі книги. Які книги ти любиш? Історичні, люблю повісті, казки. Багато люблю книг і багато вже прочитала. Навчання почали б раніше та лікували пухлину зорових нервів, розповідає мати дівчинки Аліна. Через цю хворобу донька втратила зір. Особливо остання хімія нам важко далася. Тобто, ну, дитину ми з того світу, можна так сказати, доставали. І треба було дуже довго нам з цього реабілітуватися. Дитина, на жаль, стала погано ходити ще після цього. Потім хімія посприяла то, що в неї пішов трошки некроз по тілу. Тато дівчинки боронить країну. За час служби отримав 5 поранень. Служу з початку повномасштабної війни. З перших днів, можна так сказати, війна почалась з 24-го повномасштабна. Я служу з 27-го числа в строю. Починав свій шлях на сході, спочатку 133-й окремий бат розвідки, потім була 93-я Холодний Яр. Зараз наша ТРО 121-ша на Херсонському напрямку. Поки був на лікуванні, привозив Віку в читацький зал. Користуючись нагодою, та брала додому стоси книг. Кожен вихід з дому – свято для дитини, каже Аліна Булат. Адже інфраструктура Кропивницького досі не пристосована для незрячих людей. Ми були в Харкові. І там у них більш так для таких діток, для таких людей більше у них там і тротуари зроблені, і більш по Брайлю там можна прочитати на будівлях, на дверях. У нас такого, на жаль, дуже-дуже мало, ну, в принципі, немає такого. Якщо самому ходити, то це, ну, практично нереально, це треба якась допомога. Тифлопедагог Оксана Панченко допомагає дівчинці зі шкільними предметами, а ще вчить орієнтуватися у просторі попри будь-які перешкоди. Вікторії було дуже важко, бо вона боялася всього. Я пам'ятаю, як вона завжди казала, я не буду ходити сама, мені страшно, я зараз сяду на підлогу. Але вона це переборола і вона зараз самостійно може ходити по коридору з тростинкою. Я хотіла в першу чергу її навчити адаптуватися у соціумі. Все остальне вона собі зможе прочитати сама. Оксана і сама незряча, тож розуміє дитину як ніхто. Треба ще починати з різних громадських місць, щоб таблички були шрифтом Брайля, або хоча б такі моменти, коли ти підходиш, там якийсь QR-код відскануєш і тобі озвучиш, що це є. Оці тактильні плитки. Теж вони ведуть, куди вони ведуть, незрозуміло. Ось, і так же само, допустимо, якщо це кафе, ресторан там, щоб було меню шрифтом Брайля. Вікторія – одна з небагатьох незрячих читачів, кажуть у бібліотеці. Але припускають, через війну їх стане більше. Віка є нашою читачкою з січня місяця, не так давно. Вона особисто до нас приходить теж, на жаль, не так часто, як нам хотілося би, тому що проблеми з пересуванням по місту. Фонд бібліотеки унікальний цей, він налічує майже 100 примірників книг шрифтом Брайля. Ну, Віка перечитала вже, мабуть, більшість із того, що в нас є. Дівчинка вже визначилась з майбутнім фахом, стане педіатром. Хоче допомагати хворим дітям. Лілія Кочерга, Олександр Козловський. Для підсумків «Єдині головне».